Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабунчук. І наразі ми говоримо про ситуацію на Дніпропетровщині зрадниці голови Дніпропетровської ОВА Наталії Бабиченко. Пані Наталі, вітаю вас. Добрий день. Ну що ж, шостий місяць супротиву, героїчного супротиву України проти агресора Росії. Ми фантастично справляємося, тримаємося по всім фронтам. І більш того, потихеньку, по маленькому кроку звільняємо нашу територію. Дніпропетровщина – це такий наразі тил, найголовніший, мені здається, в країні, який забезпечує і гуманітарні якісь потреби, і, власне, ЗСУ, зброя. Тобто, хотілося б детальніше про це, про кожний фронт з цих з вами сьогодні поговорити. Почнемо з того, як минула ніч на Дніпропетровщині. На жаль, ніч була неспокійною, і останні три тижні, чесно кажучи, я навіть не пам'ятаю жодної спокійної ночі, оскільки російська орда умисно гатить по наших містах та селах, по мирних містах та селах, умисно по житлових кварталах, умисно по цивільній інфраструктурі. І сьогодні вночі вони теж ударили по Криворізькому району. Постраждали дві громади Криворізького району – це Апостолівська і Зеленодольська. У Зеленодольській громаді поцілили по селу Велика Костромка, били із ураганів, із зі ствольної артилерії. На жаль, там зачепило лінію електропередач, там сильні пошкодження, тому зараз працюють фахівці. Ну, сподіваємося, що до кінця дня відновлять світло, але так може не статися, оскільки сильні пошкодження, але всі працюють. І під час цього обстрілу пошкоджений дитячий садок і місцева церква. На щастя, ніхто з людей під час обстрілу не постраждав. І паралельно вороги розповідають, що вони гатять начебто по якимось азовським, натовським базам. Може бути у церкві або в дитячому садочку натовська база? Ну, вони бачать, я вам скажу, їм навіть видно, куди вони цілять. Як, наприклад, це відбувається в Нікополі, вони з того берега, да, от з тимчасово окупованого Енергодару, вони бачать, що туди, в тому місці, куди вони направили свої гради, просто ходять люди, да, граються діти. Тобто вони розуміють насправді, куди вони б'ють. І б'ють умисно для того, щоб нас залякати. Вони просто хочуть зламати нас спротив. Але все одно у них нічого не вийде. Звичайно, страшно, звичайно, всі там нервують, да? Але ми всі розуміємо, що ми в себе вдома, що ми боремося за те, щоб вигнати ворога з нашої країни. І ми цього доб'ємося, і ми їх виженемо. До речі, зокрема, про Нікополь ви заговорили, і орки фактично використовують атомну, найбільшу у Європі, електростанцію як живий щит. Так. І вони там заховалися і використовують такий важливий об'єкт, як фактично військову базу. Власне, голова Нікопольського району про це нам також розповідав. І це дуже небезпечно може бути не тільки для України, а й всієї Європи та навіть світу. Зокрема, детальніше про Нікополь. Голова військової адміністрації був там з візитом. Розкажіть, будь ласка, яка мета візиту, у якому стані наразі місто? Так, Валентин Резніченко напередодні відвідав Нікопольщину. Мета була підтримати людей, сказати їм дякую за те, що вони боронять рідний край там, і допомогти тим, чим ми можемо допомогти. На жаль, останні три тижні Нікопольщина – це гаряча точка на мапі нашої області, оскільки орки мало не щодня, причому саме вночі, б'ють по Нікополю. Тобто вони чекають, поки люди розійшлись по домівкам, лягли спати, і там десь о 2-й, о 3-й годині ночі, так, розпочинаються отакі от зухвалі обстріли. З початку війни місцева влада от порахувала, да, що по Нікопольському району російська армія випустила десь 1100 реактивних снарядів з градів. І туди прилетіло 8 крилатих ракет в Нікопольський район. За цей час там пошкоджено більше ніж 200 будинків, причому 30 з них – це багатоповерхівки. Є руйнування в школах, є руйнування в садочках, 5 людей загинуло, 20, на жаль, поранені. Через оці постійні
обстріли, люди мусять ночі проводити в укриттях або у підвалах. Деякі люди на ніч їдуть там десь до родичів глиб району, а потім на ранок повертаються, бо ну страшно ночувати у своїй квартирі. Отака зараз ситуація на Нікопольщині. Нікопольці не мають сну. Фактично вони кілька тижнів не мають сну, бо їх намагаються залякати і намагаються зламати їх спротив. Ну, мені здається, дуже часто чую цю тезу, що чим більше ворог гатить по цивільним, в тому числі, тим більше в українців зростає ненависть до нього, а ніяк не ламається Ми не зламні, тому зламати нас цими обстрілами, звичайно, неможливо. Ми все витримаємо. Скільки б вони там не стріляли, скільки б вони не гатили, ми розуміємо, що ми їх переможемо. Звичайно, важко, звичайно, складно, але перемога за нами. Також ще детальніше трохи про Нікополь. Відомо, що якоїсь офіційної загальної евакуації не оголошено, mm-hmm. однак є рекомендація з тих точок районів локацій, які найбільш небезпечні, виїжджати. Чи там триває потихеньку цей переїзд в більш безпечні райони? Люди, ті, які вважають за потрібне виїхати, вони виїздять. Хтось виїздить в глиб району, тобто навіть не виїздять за межі Дніпропетровської області, там до якихось родичів переїздять. Або, наприклад, в Нікопольському районі знайшли до 100 будинків покинуті, да, в містах та селах, в селах, вірніше, Нікопольському районі. Їх трошки там підремонтували і туди переїхали люди тимчасово, звичайно, переїхали із зони обстрілів, а потім вони зможуть повернутися до себе додому. Хтось їде там, звичайно, і на Західну Україну. Є із Нікополя поїзд евакуаційний, він ходить щодня. Спочатку цим поїздом користувалися дуже небагато людей, там було десь до 10 людей, десь у червні їхало за день. Але коли почалися масові обстріли, звичайно, збільшилася кількість таких людей, було десь там 150-200 людей на день виїздили цим поїздом. Зараз теж трохи зменшилася кількість людей, які виїздять, приблизно до 50 нікопольців щодня користуються цим поїздом. На щастя, дві останні доби були в Нікополі тихими. От, і тому, знаєте, коли там тихо, то люди думають, що, можливо, вже не потрібно нікуди їхати. Вони залишаються на містах, вони працюють, вони роблять все для нашої перемоги. Ну, все одно, по факту, там відсотків 30 все ж евакуювалися. Це так. Жінки, діти, так. Літні. З Нікопольського району на цей час до 30% населення виїхало. Пані Наталю, а як минула попередню ніч? З 1 на 2 серпня. Попередня ніч теж була з обстрілями. Поцілив ворог по Синельниківському району і Криворізькому району. На Синельниківський район у Покровську громаду прилетіли касетні снаряди. На жаль, потрапили на приватне подвір'я, але, на щастя, в результаті цього обстрілу люди не постраждали. У Криворізькому районі було обстріляно 3 громади. Це Апостолівська, це Широківська, Зеленодольська і Карпівська. У Широківській громаді теж перебило лінію електропередач, але там були такі незначні пошкодження, тому все світло вже у людей є, все відновлено. Тобто часто все ж страждають електромережі при обстрілах? Електромережі, водогони, газоводи дуже часто страждають під час обстрілів. І я хочу сказати, що ми дуже вдячні електрикам, газовикам і взагалі всім комунальникам, які відразу після обстрілів, як тільки є така можливість, да, як тільки безпечна більш-менш ситуація, вони відразу їдуть на місто обстрілу і лагодять комунікації. Це означає, що наші люди все-таки мають більш-менш прийнятні умови для життя. Тобто вони не залишаються надовго без газу, без світла і без води. Згорили за те, що ворог знову обстріляв касетними снарядами. Угу. У нас нещодавно був рятувальник, власне, сапер з головного управління ДСНС у Дніпропетровській області. Він сказав, що от з початку повномасштабного вторгнення вже близько 4000 всього боєприпасів та снарядів було випущено. Угу. І наразі знешкоджено та знайдено, так. І наразі це все триває, рятувальникам також величезне спасибі. Скажіть, будь ласка, власне, от якщо порівнювати будні або вихідні,
коли ворог більше все ж обстрілює? Так не можна говорити. На жаль, він обстрілює нас постійно. Останні 3 тижні обстріли взагалі не припиняються. Тобто практично щоночі якийсь з районів потрапляє під обстріл. У нас в області районів 7, і 3 з них, на жаль, це зараз гарячі точки. З якої найбільше зброї ворог обстрілює Дніпропетровщину? Нас обстрілюють і з різної зброї. До нас прилітають і гради, і смерчі, і урагани, і, на жаль, ракети. Теж найрізноманітніші. І наші військові великі молодці, бо із тих ракет, а їх десь до 200, мабуть, які були випущені по нашій області, частину вони збили. Скажіть, будь ласка, точно ми впевнені, що Дніпропетровщина стоїть і вистоїть, звичайно, і ноги ворога не ступало і не ступить на нашу область. Однак все ж, як загалом настрій, як тримається військова адміністрація? 6-й місяць війни, здається, що вже це дуже довго тягнеться. Слухайте, ми всі живі люди, і тому ми всі розуміємо, знаєте, що нерви у нас натягнуті як тятива, і ми розуміємо, що нам складно, бо у війну завжди складно. Ми розуміємо, що у всіх у нас є проблеми, у вас, у мене, у громад, так, у всіх звичайних людей є проблеми. Бо це війна, вона додала нам таких проблем. Але ми всі впевнені в нашій перемозі. Ми всі розуміємо, що ми зробимо все для того, щоб вигнати ворога з нашої країни. І ми кожен день, кожен на своєму місці цим і займається. Журналісти займаються своєю роботою, там керівники громад своєю роботою, рятувальники своєю, військові своєю. Але всі разом ми наближаємо перемогу, бо ми у ній впевнені. Пані Наталю, а як адміністрація підтримує мешканців громад, які в найбільшій небезпеці? Це Нікопольський район, Кривий. Ви маєте на увазі гуманітарна якась підтримка? Так, гуманітарна підтримка. Всі ці громади отримують і харчі, і ліки. Більше того, у нас в області працює десь до 100 різних міжнародних організацій, представників різних міжнародних організацій, і вони теж постійно співпрацюють з громадами. Надають їм і будівельні матеріали для того, щоб відновлювати пошкоджене житло, і ліки, і продукти харчування. Також у нас працює така продовольча програма ООН, згідно з якою кожен переселенець, який офіційно зареєстрований, може протягом 3 місяців отримувати допомогу від ООН, грошову допомогу. Це 2200 гривень на людину. Але для цього потрібно мати офіційну реєстрацію, і тоді Міністерство соціальної політики надає дані про цих людей кураторам цієї програми від ООН. Потім уже куратори цієї програми відправляють СМС-повідомлення людям, які підпадають під цю програму. І в СМС написано алгоритм дії, що потрібно робити для того, щоб отримати таку грошову допомогу. Ви говорили за власне якісь іноземні організації. Звідси питання, як багато журналістів іноземних всесвітніх багато цікавиться і от просять дати коментарі, розказати? Багато. Щодня на території Дніпропетровської області працює, я думаю, десь до 10 груп іноземних журналістів. Вони знімають, фотографують, беруть інтерв'ю і в самому Дніпрі, і в Криворізькому районі, і в Сенельниківському районі, і в Нікополі, і в Нікопольському районі також. Дякую вам. Також хотіла вас сьогодні запитати, як справи на полях Дніпропетровщини. Наразі, начебто, мали вже закінчитися перші жнива. Ось прийшов дощик, на щастя, але ми знаємо, що все ж були пожежі спричинені ворогом. У нас на сьогодні косовиця триває, десь близько 2 мільйонів тонн зерна вже зібрано. Але роботи ще продовжуються. На жаль, десь 400 гектарів у нас згоріло через ворожі обстріли, і врятувати ці поля не вдалося через те, що була постійна загроза нових обстрілів, і рятувальники не змогли, на жаль, підійти до цих полів для того, щоб утихомирити полум'я. І також десь 12 тисяч гектарів у нас засіяні, на жаль, касетними боєприпасами. Проте зараз піротехніки обстежують територію, обстежують ці поля. Якщо їм вдасться оперативно знешкодити ці ворожі боєприпаси, і якщо ще буде не пізно на цих полях збирати врожай, то там теж його зберуть. До того ж, мені здається, тут буде влучно порекомендувати мешканцям Дніпропетровщини зараз
і соняшники цвітуть дуже гарно, як мінімум, якісь там, не знаю, фотосесії, прогулянки полями. Будь дуже ласка, гарно, так. Дніпропетровщина в цю пору року, як і вся Україна, дуже гарно. Ми вчора їхали до Нікополя. Такі краєвиди просто чудові, казкові. Знаєте, можна спинятися, писати картини і робити фотознімки. Але ж по полям не ходимо, так? Так, краще не ходимо. Ми по полям не ходимо. І взагалі ми дослухаємося до порад керівників громад і рятувальників, оскільки такі райони, як Синельниківський і Криворізький, на жаль, потерпають від ударів саме касетними снарядами. Ці снаряди, вони такі дуже віроломні, вони ще деяких час після обстрілу залишаються небезпечними. Тому дуже велике прохання до людей, якщо вони бачать такі снаряди, боєприпаси, вірніше, да, ні в якому разі до них не підходити, телефонувати в поліцію або телефонувати рятувальникам. На жаль, у нас на сьогодні ми вже маємо 7 людей, які були загинули саме через те, що вони взяли до рук такі снаряди. І серед цих загиблих є 12-річний хлопчик. Тож, будь ласка, будьте відповідальними та справді прислухайтеся до порад, які рятують вам життя фактично. Ну і наостанок я лишила найцікавіше. Все ж ми ігноруємо сирени, все ж Дніпро у нас, на щастя, тут наразі тихо, ми сподіваємося, так і буде. Однак, мені здається, в Нікополі, коли звучить наразі сирена, там всі ховаються. Як ситуація з цим? Можливо, наостанок кілька слів скажете, аби мешканці все ж були відповідальними. Як би, можливо, страшно це не звучало, але ми за весь цей час все-таки трохи звикли до війни і звикли до сирен. Тому дуже часто, коли ці сирени звучать, ми думаємо, та нічого не станеться, краще я нікуди не піду, буду займатися своїми справами. Але ми повинні розуміти, що ми стоїмо проти дикунів, якщо можна їх так назвати, да? Проти дуже віроломної армії, яка умисно нищить наших людей. Тому всякий раз, коли звучить сирена, потрібно шукати безпечне місце. Це не обов'язково може бути укриття, якщо ви знаходитеся десь далеко. Це можна пам'ятати про правило двох стін, так? Тобто знаходитися в приміщенні там на першому поверсі і десь там відійти від вікон і так далі. Тобто потрібно робити все для того, щоб себе убезпечити і щоб не дати ворогу себе убити. Ми повинні про це пам'ятати завжди, де б ми не були, в кінотеатрі, там, я не знаю, на дворі, у торговельному центрі, в кафе, в будь-якому місці ми повинні пам'ятати про власну безпеку, бути уважними, бути обачними і берегти себе. І ми переможемо. Берегти себе, адже саме ми будемо відбудовувати Україну. Звичайно. Слава Україні! Героям слава! І смерть ворогам! Я нагадую, що ми сьогодні спілкувалися з Наталією Бабаченко, радницею голови Дніпропетровської ОВА, про ситуацію на Дніпропетровщині. Також хочу вам нагадати, що телеканал «Відкритий» називається так не дарма. Ми відкриті до вас, відкриті до ваших пропозицій, до ваших тем, до ваших запитань. Все, що вас турбує, будь ласка, наразі на екрані ви побачите наші контакти, номер телефону прес-центру та соціальні мережі. Знаходьте дописи прес-центру, дзвоніть, пишіть, пропонуйте, задавайте ваші питання. Ми обов'язково це побачимо і про це розкажемо. Телеканал «Відкритий», Анна Гарбанчук. Дякую, що нас дивилися.